Відбулась нарада за участю першого заступника голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації Марії Савки з представниками митниці, податкової та Держспозивслужби, а також підприємцями з приводу запровадження на Прикарпатті проєкту, що передбачає 50% коштів від планових надходжень митних платежів скеровувати на ремонт дорожньої інфраструктури. В середньому за 1 годину 46 хвилин обіцяють розмитнити імпортні товари на Івано-Франківській митниці, а керівництво області обіцяє створити всі передумови для того, щоб підприємці, які займаються зовнішньоекономічною діяльністю, мали бажання і потребу розмитнювати вантажі в нашій області, а не сусідніх. Ремонт дорожньої інфраструктури для нашої області є прерогативою. І тому ми хочемо прикласти спільно максимум зусиль, щоб наповнити оці митні надходження, з якого ми маємо ефективне джерело ремонту дорожньої інфраструктури. Так, частина наших підприємців здійснювала свою зовнішньоекономічну діяльність, тобто розмитнювала свої товари за межами Івано-Франківської області. В них склалися якісь передумови для ведення, можливо, це було зв'язано із логістикою. Сьогодні ми просимо їх проявити свій десь патріотизм, громадську позицію, тому що і допомогти нам в тому, щоб вони могли здійснювати цю діяльність в нас на території області. Не секрет, що чимало прикарпатських підприємців розмитнюють свої товари в Чернівецькій, Львівській та Волинській областях. Тому тих 50% від суми понад планових митних платежів, які мали піти на ремонт доріг в нашій області, залишаються там. Значні суб'єкти господарювання цікаві для області тим, що вони дають надходження до державного та місцевого бюджету, дають значні робочі місця, і тому десь їх ми просимо, їх звертаємося до них, щоб вони допомогли також області, розмитнюючи свої товари на нашій митниці, забезпечувати додаткові надходження до бюджету, які будуть використані для наших краян і для наших же ж потреб. Враховуючи той розпорядок робочого дня, нами було видано доручення, доведено на сайті обласної державної адміністрації, доведено до суб'єктів господарювання про те, що якщо у когось виникає потреба розмитнити в вихідний день, в святковий день, в нічний час, він звертається до нас відповідною заявкою напередодні 2 днів, і ми вже забезпечуємо роботу того інспектора на будь-якому митному пості. Підприємців, які матимуть труднощі з розмитненням на території Прикарпаття, закликали телефонувати на гарячу лінію Держспоживслужби і обіцяли усебічну підтримку від Торгово-промислової палати, фіскальних органів та представників місцевої влади.